Після тривалого перебування в зоні антитерористичної операції повернулись до Миколаєва бійці Національної гвардії. Хто зустрічав захисників батьківщини, відомо нашим журналістам. Біля контрольно-пропускного пункту військової частини вели людно. На своїх чоловіків та батьків чекають найрідніші люди. Вони не бачили їх останні 2 місяці. Я вообще жду мужа, да? Папу ждем. Мы очень сильно за ним соскучились, его долго очень не было, как говорится, то ждем, очень сильно ждем. 2 місяці, як на ротації, чекаємо, так само і чекаємо, очікували, що буде завтра, але сьогодні, тому дуже швидко все зробили, улюблені страви підготували. На території військової частини також підготувалися до зустрічі з побратимами. Військові шокувалися під акомпанемент оркестру. Командир частини оголосив подяки та вручив почесні грамоти бійцям, що відзначилися найбільше. Після офіційної частини – зустріч з рідними. Віктор Безверхній – один з тих, хто повернувся додому. Це вже його 4-та ротація. Наша частина виконала всі службово-бойові завдання, які були поставлені перед нею, в повному обсязі. І, слава Богу, повернулися всі живі-здорові, без втрати. Тепер бійці служитимуть вдома та чекатимуть наступної ротації. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.